250 гривень за голос. У Липовці просто в магазині місцева депутатка роздавала гроші на користь одного з кандидатів у мери. Нічого не давала. Ну, от я ж тільки що стояв, бачив, як передавали гроші. Та що ви говорите? Ну, да, карман мені покрали. Так, хлопці, до побачення. Я нічого нікому не давала. Отримали грошові кошти від даної особи? Дайте, якщо отримали. Тепер факт підкупу виборців перевіряє поліція. Відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці зазначають, що і раніше отримували повідомлення про те, що у містечку роздають гроші та агітують за конкретного кандидата. Зателефонували про підкуп виборців на лінію 102 і сьогодні. Слідча оперативна група поліції виїхала на місце і задокументувала отримання місцевими мешканцями коштів у сумі 250 гривень. За попередньою інформацією, таку видачу грошей організувала депутатка Липовецької міської ради, представниця однієї політичної партії, яка представлена на місцевих виборах. Усі обставини цієї події з'ясовуються слідчим. Назви поліцили, за яку агітувала депутатка, в поліції не розголошують. Тим часом у стрічках новин вінницьких інтернет-видань та таблоїдів висловлюють припущення і навіть пишуть прямо. Мова йде про кандидата від політичної партії, представленої у парламенті. Я взагалі не знаю, про що ви говорите. Мені невідомо взагалі цей факт. Я зараз піду в штаб, буду розбиратися. Я не знаю, про що ви говорите. Зараз піду виясняти. Такі випадки трапляються не тільки в Вінницькій області, але й в Україні. Але головне, щоб це все було дуже чітко задокументовано, тому що такі випадки дуже важко, довести до суду. І більшість випадків, про які повідомляють спостерігачі, суб'єкти виборчого процесу, потім не доказані в суді. За підкуп виборців законом передбачено позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. Розслідування триває.